Всім привіт. Тема сьогоднішньої конференції «Unseen Power». Я би хотів поговорити з вами про силу питання, про маленькі питання, які іноді можуть змінювати світ навколо нас. Знаєте, тут бути досить тривожно, особливо, якщо тут незвично бути. Тому я би на початку хотів попросити трішки вашої допомоги. Допомоги перенестися разом зі мною в березні 2015 року. Можливо, навіть закрити очі і уявити, як би ви побачили державу 2015 року. Я думаю, що для когось це міг бути останній айфон, для когось це могла бути якась ракета. Для когось це могло бути щось не інноваційне, а навпаки більш олдскульне. Я державу 2015 року зустрів десь з такими картинками. Найважливіше, що нічого дивного не було. Тобто в моїй уяві людини, яка до того стикалася час від часу з різними державними сервісами, з публічними сервісами, держава виглядала якось так. Дуже по-радянському, досить старою, яку треба суттєво-суттєво обновити. Також держава для мене виглядала якось так, і це фотографія кабінету директора державного підприємства «Зовнішторгвидав», коли ви бачите спільні коридори, але в той же час ви бачите цей шик по-багатому. Красиво, але це в закритому кабінеті з закритою шафкою з доступом туди. Я пам'ятаю якось під час однієї зустрічей, тому що ми як справжні реформатори перший місяць намагалися розібратися, що ж таке ця сфера державних закупівель. Тому що ніхто з нас стосунку до закупівель до цього не мав. І ми протягом першого місяця зустрічалися з різними співробітниками, експертами, які б нам розповідали і давали такий креш-курс занурення в закупівлі. Під час однієї зустрічі за цим столом, який я показував на попередній фотографії, я зрозумів, що, в принципі, в той момент за столом знаходяться всі співробітники, або майже всі співробітники департаменту. Я в цей момент якось зупинив і запитав, скажіть, будь ласка, а якщо всі з нас сидять тут, що відбудеться, якщо нам подзвонить клієнт? Хто відповість? Хто йому дасть якусь допомогу? На що була відповідь? Ні-ні-ні, звикай. Тут немає клієнтів. Тут є замовники, тут є постачальники, тут є державні установи. Звичайно, що моя відповідь після людини, яка до цього працювала значну частину свого життя в приватному секторі, в бізнесі, це було одне з базових питань, з яким ти заходиш. Я сказав, що ні-ні-ні, звикайте. В нас тепер є клієнти. І от якраз з моєї точки зору ось це питання, а хто ваш клієнт? Для кого ви існуєте? Яку проблему ви не створюєте, а вирішуєте? І якраз, напевно, завдяки цьому питанню існує певна різниця між тим департаментом в міністерстві, в який ми більш-менш заходили, і тим департаментом, яким він є зараз. Хто був клієнтом директора державного підприємства «Зовнішторгвидав» в 2014 році? Ситуація наступна. Частину грошей він отримував з державного бюджету. Частину він не міг ні звідки отримувати. Чому? Тому що держава зобов'язувала його базові сервіси надавати безкоштовно. Електронна система закупівель «Прозоро» пізніше стала відома за запуск електронної системи. В принципі, до 2014-2015 року певний портал електронний був, де всі, хто проводили закупівлі в країні, зобов'язані були розміщувати свою інформацію. І оце державне підприємство мало надавати цей сервіс, щоб ми всі могли бачити, читати інформацію про закупівлі. Але він зобов'язаний був це надавати безкоштовно. А вас, як директора державного підприємства, ключове завдання – виплатити зарплату людям,
можливо, ще щось собі заробити, я навіть це питання не піднімаю, але виплатити зарплату людям. І тих грошей, які з бюджету, вам зазвичай для цього недостатньо. І що ви починаєте робити? Ви починаєте казати, у вас є можливість безкоштовно розмістити інформацію про тендер. Але якщо ви хочете це зробити не за один раз, а, наприклад, мати можливість зберегти і потім повернутися, то прийдіть в платний кабінет. Якщо ви хочете розмістити оголошення в той же день і на третій день, то, будь ласка, прийдіть в третій кабінет, платний кабінет. Що відбувається? Державний орган, державне підприємство починає робити державний сервіс якомога незручнішим для того, щоб змусити людину перейти в платний кабінет і заплатити. Для цього директор державного підприємства клієнтом або тим, для кого він існує. Існує Міністерство фінансів і замовник, з якого він примусово хоче витягнути гроші. Ми, коли дуже часто говоримо про зміни або бажання змін, то ми дуже часто кажемо, що ми б хотіли, щоб ці зміни були системними. І коли говорити про системність, то я дуже люблю цю цитату про те, що якщо фабрика була знесена, але логіка або раціональність, яка дозволила її побудувати, залишилась, то на тому місці з'явиться нова фабрика. Ми дуже багато говоримо про системи, і відповідно для того, щоб розуміти, що таке системні зміни, необхідно розібрати, що таке система, і потім говорити, думати, як ми її можемо змінити. Система, уявимо, що наш організм, та, це є певна система. І ми як організм складаємося, у нас є три ключові характеристики. У нас є елементи. Серце, легені, рука або інші органи. У нас існують певні взаємозв'язки між ними. Та якщо ми раптом після кишечника поставимо горло або щось інше, то система буде трішки по-іншому функціонувати. Дуже часто ми забуваємо, що в будь-якої системи існує ціль її існування. Навіщо вона існує? Для кого вона існує? Тепер, коли ми розуміємо, що складається система, як відповідно можна змінити систему? Систему можна змінити через заміну елементів. Петра Олексійовича замінити Володимиром Олександровичем. Або будь-яку, або серце замінити іншим серцем. Вплив на зміну системи може відбутися, але він не буде суттєвим. Заміна елементів в системі – це найслабший спосіб зміни системи. Ми можемо змінити взаємозв'язки. Взаємозв'язки входять в тому числі цінності, принципи, культура. Це про те, як ми взаємодіємо. Це про те, коли ми будуємо 2-3 роки нову культуру на державній службі, а потім заходять люди, для яких оця нова культура є частиною їхнього звичайного життя, і ми починаємо з ними з усіма спілкуватися в Фейсбуку без будь-яких приймалень. Це коли взаємозв'язки змінюються в системі. Це якраз про банку з солоними огірками. Якщо ми в існуючу структуру з існуючою культурою додамо новий елемент, то структура, швидше за все, з'їсть цей новий елемент. І тепер питання, а що з ціллю, яка її роль? Так от, як показують дослідники системного мислення, і це те питання, яке було у нас в березні 2015 року, а як зміни зробити системними? А як зробити так, щоб система державних закупівель існувала не для директора державного підприємства, а для громади? Ми дуже часто говоримо про те, що держава має стати публічним сервісом, що держава – це про сервіс. Тільки дуже рідко ми розуміємо, а як її безпосередньо в сервіс перетворювати, щоб той громадянин, якого ми уявляємо десь там, дійсно отримав цінність від того, що ми робимо. Так от, дослідники системного мислення говорять про те, що функціональне призначення чи ціль системи якраз є непомітними, але вирішальним фактором, який визначає поведінку системи. Якщо наш організм буде існувати не для підтримання життєдіяльності, а для чогось іншого, то ми не будемо реагувати на вірус, який залетів до нас.
і в нас не буде підніматися температура. В нас не буде реакція системи, яка змушує її знову повернутися в стабільний стан. Це те питання, яке тоді було, як зробити зміни, щоб вони були стабільними. Для того, щоб вони були системними. І відповідно, для того, щоб це відбулося, необхідно було не елементи змінювати, не взаємозв'язки, а переорієнтувати систему. Тут навіть питання не тільки про переорієнтувати всю систему, а й в тому числі узгодити інтереси під систему. Що це означає? В бізнесі дуже часто буває, коли в закупівельника ключова ціль, за яку він має відповідати, це, наприклад, закупівельна ціна. А в продажника – продажі. А в логіста – швидкі обороти на складі. Тобто, в принципі, відсутність товару. Звичайно, що якщо в кожного існує своя ціль, для якої він існує, то вся система не може бути успішною. Вона не може рухатися в одному напрямку. Якщо в директора департаменту ключовим президентом є міністр або президент, в директора державного підприємства ключовим клієнтом є його сім'я або друзі, то вони ніколи не зможуть домовитися. Вони ніколи не зможуть рухатися в одному напрямку. Відповідно, завдання, яке було, яке стояло перед системою, це переорієнтувати її з директора державного підприємства. Тобто, щоб система не існувала більше для директора державного підприємства, а вона існувала для постачальника. Чому? Тому що якщо в закупівлях буде велика кількість постачальників, то буде більше контролю один одного, буде краща якість, буде нижча ціна. І для цього важливо було, щоб взаємодія всіх органів була орієнтована на постачальника. Приклад закупівель – це не єдиний приклад, де відбулося переорієнтування системи. І кількість учасників за 3 роки зросла в 3 рази. Інший приклад, який я дуже часто люблю використовувати, це якраз приклад Національного банку України. Я, як громадянин, до 2016-2017 року про Нацбанк дуже часто чув лише одну річ – про курс долара. Що вони в цьому винні. І більше ні про що. Хоча, з іншого боку, коли запитаєш державних службовців, для кого ви існуєте, вони завжди кажуть – для громадян. Для того, щоб створювати публічне благо. І я не дуже розумів, як курс долара безпосередньо може створювати публічне благо. Так от Національний банк при Валерії Гонтаревій, при попередній команді, зрозумів, що так, вони дійсно існують для громадян. І тепер питання, а як зробити, щоб існувати для громадян? І саме тому, наприклад, ми дуже часто зараз чуємо про облікову ставку. Що таке облікова ставка? Чому вона важлива? І це якраз дуже добре вписується в той ланцюжок створення цінності, який випрацював Національний банк. Тому що Національний банк існує для експертів. Чим якіснішу інформацію мають експерти, тим кращі поради будуть щодо політики для Нацбанку, Верховного Раду, Мінфіну і інших органів, які регулюють цю сферу. Залежно від якості їхньої регуляції, банки будуть давати нам кредити по 30% річних чи під 10%. Залежно від того, під які відсотки, наприклад, нам банки будуть давати кредити під 30 чи під 10, так чи інакше буде змінюватися економічна діяльність, кількість підприємств або збільшиться або зменшиться. Залежно від того, чи збільшиться чи зменшиться кількість підприємств, держава стане або краще надавати свої послуги, працевлаштування, кращої якості за нижчою ціною та інших речей, або гірше. І відповідно від цього добробут громадян стане або кращим, або гіршим. Це інший приклад того, коли відповідь на питання, таке для кого ви існуєте, може суттєво змінити те, як ви робите свою щоденну роботу. Навіть коли ви заходите в офіс, і до вас залетіла купа якихось обов'язків. Відповідь на питання, для кого ви це робите, допомагає набагато швидше пріоритизувати це і зрозуміти, що дійсно має значення і що важливе. Наш світ став дуже сірим. Сірим, тому що дуже складно зрозуміти, що є правда, що неправда. Через це нам стає складніше
домовлятися або втілювати зміни. Останнім часом дуже популярними стали такі підходи, як дизайн мислення, скрам, agile, гнучкі підходи проєктного менеджменту. І коли ми про них говоримо, дуже часто звертаємо увагу, перш за все, на певні техніки. На техніки, що і як робити. Але за цим ми забуваємо одну критичну річ, що в суті цих підходів стоїть емпатія до людини. Спроба зрозуміти, а яка мотивація того користувача, або того клієнта, або того стейкхолдера, або того, для кого ви існуєте, яка справжня мотивація. І для того, щоб зрозуміти справжню мотивацію людини, дійсно необхідно багато часу. Тому що необхідно багато думати, необхідно багато говорити, необхідно багато дискутувати, необхідно бути готовим змінювати свою точку зору. І дуже часто ми не можемо цього робити. Тому що проявити емпатію – це дуже енергозатратно. Це, перш за все, вимагає дуже багато часу. І ми переходимо в чорно-білі режими. Коли ми говоримо, що це і правильний, а це неправильний, ми не намагаємося зрозуміти, а яка справжня мотивація тих чи інших дій. Лише невелика кількість людей дуже часто мають час для дискусій і для думання. І для того, щоб наші дискусії були більш корисними, давайте спробуємо дискутувати і домовлятися, виходячи з спільного розуміння того, а для кого ми хочемо все це робити, для кого ми існуємо. І як ідеї, яку б хотіли запропонувати, а давайте ми у своїх діях, які ми будемо робити щодня в своїй роботі, в своєму житті, в своїй громаді, думати про майбутнє покоління. Давайте ми людину майбутнього зробимо того, для кого ми існуємо і робимо щось щодня. Для кого ви існуєте? Яку проблему ви вирішуєте? Це ті маленькі питання, які дійсно можуть змінити вас, вашу організацію і нашу країну. Дякую.